Як обрати парфум для дівчини? Завжди складно обирати подарунок для улюбленої людини. Парфум – це чудовий дарунок для жінок. Вам лише потрібно обрати відповідний аромат. Зайдіть в інтернет і проведіть невеличке дослідження популярних ароматів. Шукайте парфуми відомих брендів. Складіть список ароматів, які поєднуються з особою і стилем вашої дівчини. Сходіть до магазину і спробуйте всі аромати з вашого списку. Оберіть найприємніший аромат. Щоб заощадити, ви можете замовити парфум із знижкою в інтернет-магазині. 5 найпопулярніших ароматів для жінок: Coco Mademoiselle від Chanel, Chanel Chance Eau Fraîche, Імператріс від Dolce & Gabbana, Сі від Giorgio Armani, Ange Eau Demon Le Secret від Givenchy. Більше ароматів за кращими цінами ви знайдете на Strawberry.net в магазині свіжої косметики.